необхідних доріг на виконання наказу державного агентства відновлення, створила комісію по підготовці до зими і постійно моніторить стан підготовки наших підрядників до осінньо-зимового періоду. Осінньо-зимовий період 23-24 років ми будемо проходити з трьома нашими підрядниками, які були раніше, це товариство НУР, товариство енергетичне дорожнє будівництво та товариство розборства. На даний час ці підрядники мають свої залишки протижилетних матеріалів, які складають близько 9 тисяч тонн протижилетних матеріалів. Довідково в минулому році ми використали понад 36 тисяч тонн протижилетних матеріалів. Є інформація від «Укравтодора», що в цьому році є гарний шанс отримати гуманітарну допомогу в якості 4 тисяч тонн солі від європейських партнерів. На даний час це агентство тримає під контролем, і як тільки буде зрозуміло, де що і брати, будемо розподіляти між нашими підрядниками. Техніка на даний час знаходиться в роботі. Плануємо утримувати в мережу доріг близько 80 піскорозкидачів, 37 навантажувачів, 25 автогрейдерів і так далі. Підрядники нас запевнили в тому, що в принципі вони готові пройти з нами цю складну зиму. На жаль, умови нашого фінансування не дозволяють нам забезпечити повністю виконання повного комплексу робіт. І знову ж Державне агентство відновлення своїм наказом зобов'язало нас затвердити разом з вами схему утримання доріг, яка передбачає в першу чергу виконання робіт на міжнародних дорогах, національних, регіональних, а що стосується територіальних, це вже залишкових поліцій. Така історія. І така ж сама ситуація і з проведенням ремонтних робіт. На даний час ми відремонтували М-22, як від Полтави до Кременчуга, так і за Дніпром провели роботи, там була дуже негарна ситуація.